Доброго дня, шановні ведучі каналу, підписчики, радий вітати вас. Сьогоднішнє наше відео буде присвячене таким двом сортам, як Аскольда і Арома. Трішечки формат буде незвичний, тому що даних сортів в мене немає в садах, але було прохання одного з підписчиків каналу яку-небудь інформацію знайти по даним сортам, враховуючи те, що в мене є довідники, помологічні справочники по сортам, і враховуючи те, що в Україні культивується сотні сортів яблунь, і це неможливо мати всі сорта на власній ділянці практично. Тому я зняв трішечки таке відео неординарне, в неординарному, скажімо так, форматі. Якщо вас цікавить дані сорта, можете ставити на паузу і ознайомитися по цим двом сортам, читаючи їх. Якщо у вас є питання або по іншим сортам, я можу також знайти в помологічних довідниках і також виставити для загального ознайомлення. Тож підписуйтесь, коментуйте, буду радий будь-якій інформації. Всім успіху і гарних урожаїв!